Вітаю, 11 в Україні. Про головні події цієї години розкажемо просто зараз. Ви дивитесь СТН. На Донбасі загинув український військовий, ще двоє отримали поранення. Минулої доби окупанти 9 разів відкривали вогонь по наших позиціях. Тричі з мінометів калібру 82 міліметри накрили оборонців Кримського, а 120-м калібром гатили в районі хутора Вільного. Крім того, з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї бойовики обстрілювали поблизу Возяного, Павлополя і Зайцевого. А біля Авдіївки до того ж працював ворожий снайпер. Бійці об'єднаних сил вели вогонь у відповідь. За даними розвідки, 6 окупантів знищено та 7 отримали поранення. 44 претенденти на посаду глави держави. Саме стільки кандидатів зареєструвала Центральна виборча комісія. І це вже остаточні цифри. Реєстрація завершилася. Отже, серед кандидатів 24 висуванці від партії і 20 самовисуванців. Загалом документи на реєстрацію подали 93 особи, 50 комісія відмовила. В програмах окремих претендентів виявили ознаки насильства, посягання на територіальну цілісність чи права та свободи людини. Як зазначив голова ЦВК, через велику кількість кандидатів можливі проблеми на виборчих дільницях, бо ж кожен кандидат, відповідно до закону, має право на свого представника у комісіях. Якщо ми чисто арифметично прикинемо, що кожен з кандидатів здійснює це право і призначить такого представника, тобто члена комісії, то ми отримуємо загальну кількість членів комісії. Це така приблизна цифра стосовно 1 311 068. Це досить значна армія комісіонерів, які мають здійснювати виборчий процес. Водночас до 7 березня включно кандидатам дозволяється офіційно відмовитися від балотування, тому остаточний перелік буде відомим 8 березня. Поліція розслідує 21 кримінальне провадження, пов'язане з порушенням виборчого законодавства. Про це повідомив заступник начальника головного слідчого управління Нацполіції Максим Цуцкірідзе. Серед відкритих проваджень 5 стосуються підкупу виборців, 9 пов'язані із хуліганством, ще 2 відкриті за перешкоджання професійній діяльності журналістів. Крім того, деякі кандидати звертаються також напряму до Національної поліції щодо порушень виборчого законодавства їх опонентами. Відповідне реагування також є, розпочаті відповідні кримінальні провадження, зараз здійснюється досудове розслідування. Усі слідчі, які будуть залучені до розслідування таких злочинів, пройдуть навчання із представниками громадської організації «Опора». Перші півсотні тренінгів відбудуться напередодні президентських виборів, а другий етап навчання стартує перед виборами у парламент. Остапи Бандери по-київськи. Спритні шахраї дісталися вже й до департаменту соціальної політики Київської міської адміністрації. Зловмисники дзвонять людям і продають від імені департаменту ліки зі знижками. На гачок потрапляють пенсіонери, адже саме їм найчастіше потрібні медикаменти. І складно повірити, що працівники головного управління соціального захисту населення Києва можуть брехати. Насправді, КМДА ніколи не продавали ліки ні за повною ціною, ні зі знижками. Будьте уважними, якщо вам телефонують з таких номерів 056 785 69 92 і 092 222 36 37. Наразі до департаменту соцполітики КМДА надійшло кілька звернень із вимогою повернути кошти від 50 до 100 тисяч гривень. Цьогоріч у столиці планують побудувати 2 нові лікарні. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко в ефірі нашого каналу. Нова багатопрофільна лікарня з'явиться на Троєщині. За словами мера, там мешкає понад 400 тисяч людей, однак їм досі доводиться їздити в інші райони міста через відсутність власної лікарні. Також у 2019 році розпочнеться будівництво лікарні швидкої допомоги на правому березі. Адже нині центр швидкої допомоги працює лише на лівому, тоді як порятунок життя людини залежить від кожної хвилини, наголосив міський голова. Поїли грибочків на лікарняне ліжко. Інформація про те, що люди труяться консервацією, періодично потрапляє у ЗМІ. Останній гучний випадок стався на Вінниччині. 7 осіб отруїлися грибами, які вони купили на стихійному ринку. Наймолодшому 18 років, після чого усі потрапили в реанімацію. За минулий рік в Україні зареєстрували 314 отруєнь грибами. Майже 20 осіб загинуло, із них 4 дітей. Я пролежала в ліжку
Я не змогла ходити нормально, я просто не могла функціонувати як нормальна жива людина. Я себе почувала настільки погано, що зараз у мене таке усвідомлення, що я краще взагалі не буду їсти ніяких грибів. Є таке поняття бомбаж у консерві. Якщо нету вздуття кришки, якщо нет помутнення явного осадка, можна ризикнути. Якщо ти покупаєш, то смотрите вверх, що в банці, тому що є явно з'їдобний гриб, а буває, попадаються ядовиті гриби. При отруєнні консервовим грибом може бути також порушення приготування і бути банальний гастроентероколіт, який не являє небезпеки для пацієнтів при наданні медичної допомоги. Але більш тяжкий варіант – це коли в анаеробному середовищі розвиваються інфекційні захворювання, наприклад, ботулізм. Там перебіг захворювання тяжкий і є небезпека для життя пацієнтів. Коли пристрій до грибного делікатесу буде гарантовано фатальною, чи можна наразитися на небезпеку на столичних ринках і як загалом уберегтися від небезпечної консервації? Дізнавалася наша Катерина Бонько. Дивіться репортаж на цю тему у наших наступних випусках. До уваги пасажирів, від сьогодні до понеділка у центрі міста зміниться рух тролейбусів номер 6, 16 і 18, попередили у «Київпастрансі». У зв'язку з ліквідацією аварії на водопроводі на вулиці Січових Стрільців, 25, тролейбуси не їздитимуть на ділянці від вулиці Чорновола до Майдану Незалежності. Зокрема, тролейбуси номер 6 курсуватимуть від Мінського масиву до станції метро Лук'янівська, тролейбуси номер 16 від вулиці Академіка Туполєва до станції метро Площа Льва Толстого, а тролейбуси номер 18 будуть рухатись від вулиці Сошенка до Повітрофлотського шляхопроводу. Також на час ремонту для пасажирів запустять автобуси номер 16ТР, які курсуватимуть від Майдану до вулиці Дорогожицької. Зі столичних вулиць почали вивозити на спеціальні майданчики автопорушників. Про це повідомили УКП «Центр організації дорожнього руху». Вантажні евакуатори разом з патрульними поліцейськими працюють цілодобово. Тимчасове затримання транспортних засобів здійснюється, якщо поліцейський має підставу вважати, що водій керував автомобілем на підпитку або під дію наркотиків, порушив правила зупинки чи стоянки, вчинив ДТП, керував авто без наявності посвідчення водія, свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу та страхового полісу, а також у разі виявлення транспортного засобу боржника, оголошеного в розшук. У Києві стартував перший фестиваль фотокниг, на якому свою продукцію представлять українські і зарубіжні видавництва, галереї та книгарні. Цей фестиваль для тих, хто цінує або цікавиться художньою фотографією, кажуть організатори. А чим саме вирішили дивувати, знає наша Аліна Матвійчук. Вона вирушила на фестиваль. Аліно, вітаю! Які фотокниги презентували та де їх можна побачити? Вітаю, Саша, добрий ранок, шановні телеглядачі. Дійсно, стартувала об 11-й такий фестиваль, хоча можу зазначити, що деякі, як і видавництва, так і фотографи, продовжують ще прибувати, розкладати свої книги, але це не заважає вже сюди прибувати першим фотолюбителям. Вже так зал потроху наповнюється людьми, тут представлені абсолютно різні фотокниги, фотоальбоми. Дійсно, Саша, ти правильно зазначила, такий фестиваль проходить у столиці вперше, сюди можна прийти як просто погортати книгу, так і можна прийти і придбати книгу, що сподобалася, з відповідними фотографіями. Представлені від історії до різноманітних фотографій, просто вуличного арту. Тобто, дійсно, є що обрати. Сьогодні тут представляють майже 30 учасників свої роботи. Як я вже сказала, так і фотографи, так і видавництва, арт-галереї та всі, хто любить цю справу, любить фотоіндустрію. Зокрема, працюватиме лише сьогодні, тож не пропустіть і проведіть свій суботній день з користю, адже працюватиме лише до 8 години вечора. Такий фестиваль у столиці на набережній Луговій 8. Вхід абсолютно вільний для всіх охочих та безкоштовний, що, в принципі, найголовніше. Саша, тобі слово. Дякую, Аліно. Аліна Матвійчук з фестивалю фотокниг, на який ви можете потрапити ще сьогодні до 8 години вечора. 15-річна левиця Яна отримала друге життя. Виснажено, схудло, перелякано, зі зламаними зубами, переламаним хребтом та іншими численними травмами левицю доставили до кінного клубу у Бориспільському районі.
Зоозахисники відібрали її у господаря, який знущався над твариною. Зараз Хижукицьку виходжують. Нарешті вона почувається добре. На території комплексу планують збудувати для неї величезний вольєр. Так як випустити її в природу не можна. Левиця не адаптована та через численні травми отримала інвалідність. Можно сказать, в камере одиночки. Представляете, человек родился, прожил в камере одиночки, его потом, ну, она не социализирована, но дело даже не в этом. Социализировать можно, и, может быть, мы даже что-то придумаем, есть варианты, идеи. А проблема в том, что она инвалид, она не сможет жить ни в природе, ни в каких-то вещах. Мы сейчас выделяем гектар земли, его хотим огородить весной, и будет жить с нами. Такі новини маємо на цю годину. О 13:00 не пропустіть більше. Далі продовження програми «Ранок у Мегаполісі». Залишайтесь.